Всім доброго вечора. Виходжу в ефір підбити підсумок сьогоднішніх подій в Сколівському відділенні поліції номер 3. Тобто підбити всі запроти з правозахисником Віталієм Байдою. Значить, зараз приєднуюсь, даю запит. Віталій. Віталій. Привіт, Віталій. Так, доброго вечора, брате. Вітаю. Так. Віталій, давайте тоді ми коротко. Сьогоднішні події, я думаю, багато людей бачили, ви його бачили. Радості на обличчі немає. Слава Богу, зі здоров'ям все добре. Ну, хочу задати вам пару питань, тому що багато людей сьогодні різним до мене дзвонять, пишуть і різної думки. Значить, давайте так. Що сьогодні десь зробив я добре-недобре, будучи в райвідділі поліції? Де сьогодні були мої помилки? Де були помилки поліції? Чому така ситуація відбулася? Як з того виходити і як далі бути? Ну і це все десь виглядало смішно, можливо, як там говорить Володя, ну цирк туди-сюди. Ну, мусять зрозуміти, що цей цирк не я придумав, а цей цирк придумала світова еліта чи світова змова. Ну десь так буду говорити. Даю вам слово. Да, дякую. Ну, Володя, ну почнемо з того, що ти прийшов до відділу поліції, тебе викликали, ну, тут зрозуміло, тебе зустрів черговий, так? Ну, ти, як подобається, в чергово спитав, попросив представитися належним чином, да? Так? Він тобі представився, тут питань нема, посвідчень нема, також питання тут вже, якби, таке, як в этот, у всіх нема. Вот. Потім що трапилося з маскою, та? Оця проблема з маскою. Ну, як для мене, ну, ти сам як громадянин, в тебе є якісь, знаєш, ну, як реакція на цю маску. Та? Ти не можеш, ну, вона викликає в тебе, ну, нервозність, та? Вона викликає в тебе, ну, ти, воно не то, що ти не хочеш, воно. Ну, мало того, що ти не хочеш, потім є нервозність, да? Потім в тебе, ну, ти себе вже не контролюєш, знаєш, ну, як для тебе це якийсь, ну, невідомий там, ну, внутрішній, ну, самопочуття твоє внутрішнє, знаєш, не дає. Потім, друге, ніяким законом, ну, взагалі, ну, це всі, як би кажуть, ну, не можуть тебе зобов'язати носити цю маску, да? Ну, немає такого. Там, це ж ти не прийшов в лікарню, ти там не маєш температуру, да, відповідно до цього самопочуття. Да? Ну, такі, якби, саме елементарні. Ну, бачиш, поліцейський не стаював, хоча, дивись, ваш улюблений Марачканич, це начальник від цього відділу поліції, він собі вільно пересувається з кабінету в кабінет, поліцейський бачить, каже, що він там один, а де в законі написано, що треба тебе чимось зобов'язати, іменно законом, да? А де написано в законі, що треба бути в кабінеті, якщо ти в кабінеті, то ти не маєш, можеш не носити цю маску. Ну, нема цих правил, розумієш, да? І звідки він вже там стояє, він знаходився біля чергового, ну, проходив в черговій частині, він вже знає, що там він один сидить. Ну, звідки ця інформація? Бачиш, ну, вона вся прокручена, вся, вона, все проти тебе, як може, да? Все ну, там негативне. Які порушення нині зробили поліцейські? Конкретно, поліцейські зробили такі нині порушення? Ні, ну, порушення, ну, які... Це вже скільки у нас там, півтора року йде, це порушення на рахунок маски, розумієш? Ну, відносно тебе. Що вони хоча проходили
відповідні там, там підписували відповідні документи, там саме то, що вони давали присягу на вірність Україні і Конституції. Вони її не виконують. Розумієте? Там функціональні свої обов'язки підписували. Також там є виконувати закони. От. Вони їх не виконують. Ти прийшов з законним требуванням, хочеш пройти, тобі погано, тобі ну, невідомо, ти, ну, як реакція твоя, вона не то, що там так, ти, тобі так хочеться. Вона для тебе внутрішня. Все, ти не можеш це якби, подолати. Якісь тебе довідки треба. Знаєш, от як вони кажуть, візьміть довідку. А в нього є довідка, що в нього нету там язви якоїсь там, там не знаю, там сибірської. Да? У нього довідка є, чи що? Кожен зараз буде довідка, ну, такого нема ніде. Ну, просто він бере, перевищує свої повноваження, все. І як би, ну, крапка, більше там нічого немає. Потім пішли далі, там виходить це, як його, слідчий, да? Який немає, що немає чого. Ну, в тебе, во-первых, так. Так, дивись, в тебе взагалі вже, розумієш, вони вже тебе психологічно, знаєш, якби не сприяли твоєму вирішенню твоєї проблеми. Вони її, наоборот, більше застосовували проти тебе. Да? От. Нагнітали її, бо права немає. Вони підписували там якісь певні документи, де вони, якщо там стресова ситуація, вони повинні на користь людини, на користь громадянина України підтримувати будь-що. Може, ти щось і не розумієш там, навіть в цій ситуації, розумієш? А все одно все там казали, що ти циркач, що ти така людина, що ти ну, не така, як всі. Для тебе це якісь ігри, от. І це що, ну, а як, це для тебе ж, це, ну, шок певний, розумієш, ти прийшов в поліцію, а щоб виконати законні требування, а наоборот, получаєш незаконні, і виходу немає, ну, тобто, ні кінця, ні краю цього немає. Потім виходить цей слідчий, ну, ти обратно вже питаєш повноваження його, в нього його немає. Він надає папірець тобі. В папірці написано щось, що якоби матеріально-технічне забезпечення не отримало кошти, ну, там щось в це. Да? Ну, які такі мільярди йдуть грошей на цю поліцію і ноль в результаті там два місяці цей поліцейський не може отримати повноваження свої в законний спосіб. Потім, якщо в нього нема посвідчення, він би, знаючи про це, мав би зобов'язати іншого слідчого, ну там є певні документи, я так можу сказати, провести цю слідчу дію, який має повноваження, розумієш? От. Тобто у нього були всі можливості піти, взяти іншого дізнавача, виписати там, на нього там, відповідний документ і провести ці ну, слідчі дії, якби він хотів. Потім пішли далі, що у нас? Вони тобі казали, що ти є потерпілий. Ну, жодного документу, то, що ти є потерпілий, вони тобі не надавали. Вони казали, що вони хотіли, якоби хотіли, вони пам'ятку тобі не показували. В довідці про ЄРДР, де вказано заявник і потерпілий, немає твого ім'я та по батькові. Там написано якась біліберда, яка не входить до... немає до тебе ніякого відношення. Потім там також події стосовно злочину там вказані. Ну, там вказано, що внесено ухвалою було зобов'язано. Так? А інші події, вони ну, твоє прізвище там немає. І стосовно чого, там все розмито. От. Ну, вони порушили там певні закони, то там 100-й закон і 575-й закон, проведення внесення відомостей до ЄРДРу. От. І 298-й це прокуратура. Ну, офісом генерального прокурора зобов'язане теж контролювати. Його, ну, якби ці закони були порушені. Ну, мало того, що ну, сама ситуація, це не те, що там ну, порушення і тому ну, подібне.
Володь, просто що, розумієш, ти приходиш туди, ну, і все проти тебе, розумієш, Володь. Ну, все проти тебе, да, з відповідними, ти, да, дійсно, ти будеш звертатися, відповідно до цих подій ти будеш там звертатися, що тебе в ДБР, ти будеш звертатися, що тебе не дали належним чином пройти в приміщення поліції. Потім тобі не дали проводити відеофіксацію, так? Да. Тому, до тебе звертався слідчий і хотів провести слідчі дії, які не мав на це повноважень. Розумієш? Ну, це ряд подій, які пов'язані один з одним. Ну що, що можна хотіти? Ти прийшов вказати, що дійсно довідки в ЄРДР внесено не твої, ну, ті дані, ну, можна сказати, не до кінця внесені, так? Ти побачив їх, прийшов до них, попросив, внісіть, будь ласка, як належно, це в ухвалі суду написано, кстати, що внести відомості за твоєю заявою, так? Попросив їх це зробити, вони цього не зробили, тому що дата должна, все должно внести, коректно, в витягу повинно бути коректно внесено. Ну, от, ну що, Володь, ти не один такий, розумієш, на жаль, от. Люди, які взагалі нічого не мають, якщо ти там хоч маєш якийсь досвід прийти, ти навіть набратися сил туди зайти, це, знаєш, наступного разу, ти, якщо ти, ну, не будеш скаржитись, наступного разу тобі можуть застосувати там кайданчики, натягнути на тебе респіратор чи щось ще, і бити, як в Кагарлицькому суді, ну, в Кагарлицькому відділі поліції. Така ж сама ситуація може бути. Тому що це так, що ти, суспільство бачить твої дії, потім їх же ж, коли тобі було відмовлено проведення відеофіксації, стояло два поліцейські, вони знають, що там любий, ну, любий громадянин України може фіксувати своє звернення письмове, усне. Четверте. Так. Четверте, вже четверте порушення. Так, от. Ну, ти рахуєш в этот, там два поліцейських стояло, які ноль реакції. Один порушує, другий це все в этот, і другий це все поганяє, костер забрасує в этот. Доволен, стає щасливий, що в этот, тобі щось вішують, що тебе обманюють, і про це все знає начальник цього ж відділу поліції. Ну, на жаль, ну така ні, щоб вийти, якось, ну, подивитися на цю всю ту ситуацію, да, подивитися в цей витяг в ЄРДР, подивитися, що дійсно є якісь порушення. Вони що зроблять? Сміються, кажуть, ти клоун, що ти самий, ну, сама погана людина, яка там щось приходиш, щось, ну, робиш таке, що порушуєш навіть їхні якісь права, розумієш? І там ще, може, не тебе, скоро кримінальне провадження, може, вони захотять відкрити. Від них можна що хочеш, ну, очікувати. От, ну, так що, ну, що ми покажемо? Ми покажемо, що є відповідні звернення будуть стосовно цих подій. От там 4 чи 5, чи так. По кожному... Ми будемо зараз на них подавати, правильно я зрозумів? Ні, ну, не то, що, дивіться, у нас є порушення зі сторони поліцейського, є. Ну, чому ми не можемо звернутися, ну, навіть от, будучи, ну, з яких підстав тебе відмовили цей, відеофіксацію проводити? 365-та, будь ласка, хай ДБР відкриє кримінальне провадження, подивиться, чи там можна так робити, чи це законно поліцейський робить. Хоча така ситуація в тебе вже була не один раз. Я так правильно розумію, що тобі там щось забороняється постійно. І там протоколи я бачив, фіксувати забороняють. Ми потім теж цю ситуацію, я пам'ятаю, ти прийшов подавати, кстати, оцей злочин, і тобі, ти ще якусь заяву писав на когось, да? І тобі заборонили зафіксувати твої пояснення, сказати, що це не можна так робити. Да. Ну, підстав не зна... ну, ти не знаєш своїх, своїх законів, ну, ти не зобов'язаний знати, розумієш? Тобі за це гроші не платять. А за те, що вони
підписували, що вони будуть закон виконувати, от ми за це їх будемо притягувати. Ну, давай так, ну, ми бачимо, що це є порушення, хай от розбереться слідчий ДБР і хай розбереться суддя, коли справу, ну, якщо там побачить, справу передадуть в суд. От. Ну, то є порушення, це таке значне порушення. Да? Потім, що там далі у нас, за те, що тебе не впустив, да, цей поліцейський, ну це нехай вже розбирається там відділ чи моніторингу, чи департамент внутрішньої безпеки, там будемо вже дивитися. Потім це група осіб, яка, кстати, це, ми не тільки будемо цього чергового, а також і цього слідчого слідства дізнань, який, ну, фамілію я не знаю, так також будемо питати, чому він чув, тобто був присутній при скоєнні злочину, і не, цей злочин не зупинив. Хай він теж там напише, що, ну, щось там, ну, хай відповідає за це. От і все. Якби, ну чому кожна людина, яка там порушує, може відповідати, чому я з посвідченням водія, чи без посвідчення водія, мені штраф за це, а він може проводити собі без посвідчення будь-які дії. Ну такого немає. Ну, кримінально-процесуальний кодекс не передбачає там якісь довідок і тому інше. І є посвідчення, все, більше нічого немає. Все, без повноважень, тебе визвали не на зрозумілий допит. Ну і так також ми будемо, я думаю, що ми будемо висвітлювати, які ми подаємо скарги, ну, на ці дії. Володь, я розумієш, в тебе таке состояння, що тебе це знущання постійне, розумієш, ну, ти звертаєшся, а вони сміються, ти звертаєшся, а в них виникає якась постійна агресія, постійне щось, тобто, щоб розгляду не було. Ну, я ж бачив, як з тебе ще тоді, вообще, взагалі, жодного розгляду за ці роки не було. ЖО навіть не було, розумієш? От ви, обратно, ти хотів же спитати за ЖО, розумієш? Тобі не дали. Так, так, тобі не дали. Оце ж теж так, якби, будемо висвітлювати. Ну, це так помаленьку, якби, і не буде, щоб вони не казали, що ти циркач. Бо є питання, хай цей циркач і ці... що з тебе ображали ці поліцейські, хай вони відповідають за це. Ну хай, коли будуть їх викликати, коли будуть давати свідчення, хай вони скажуть, що ти циркач. А ти такий циркач який? Ти звертаєшся в поліцію, а тобі не вносять в ЖО, ти звертаєшся в поліцію про кримінальний злочин, тобі не вносять в ЖО, звісно, ти циркач. Бо ти бачиш, що там ліс вирубують, да? Ну, такі там проблеми там у тебе дуже великі, це з лісом пов'язані. Да? Вони не бачать, ну, а ти бачиш, ну, так і, не, і так ти не можеш навіть розібратися, скільки звернень було. Розумієш? Ну скільки в тебе ж постійно звернень, що твоє звернення, не одне не задоволено, а гори твої, наші улюблені, стоять лисі. Ну і звернень немає. Ну, от, ну, як би, такі от. От якби, ну так. Тобто, Віталій, виходить, підбили підсумки. Я так зрозумів з ваших слів, що сьогодні за цю годину часу, яку я пішов в райвідділ поліції, ну, мінімум 5 порушень зі сторони поліції сьогодні було. Тобто, не я циркач, а вони циркачі виходять. Як ви себе поводите, розумієте, ви самі по собі така людина. Дивіться, на вас, вообще, ну, взагалі, на вас, що сама приходить в поліцію, сам негатив перший. По-друге, вам вже ізначально було відмовлено в вашому законному підставі зайти в поліцію. Це вас вже образило, розумієте? Ну, ви вже були ображені. З самого початку. Ви саме, ну, не можу, я там, мені дали пістолетик, я вдягнув форму, дали зарплатку, ну, прилічну, в принципі, ну, невелику, ну, прилічну. І я буду тут королем, розумієте? Ну, якщо він король, хай він давайте пояснення, хай ви надасте, він надасть.
стосовно цих подій. От хай воно як є, воно ж там в этот, ну, якщо ви, ну, в чомусь десь не так себе поводили, я думаю, що ми будемо виправлятися. А якщо вони не себе неправильно поводили, хай відповідають відповідно до чинного законодавства. Іншого, ну, іншого не може бути. Ну, не може бути, що громадяни, які б, в якому б ви стані не були, до них належать, вони проходили психічну експертизу якусь, їх досліджували, розумієте, вони підготовлені до того, вони за це отримують зарплату. Не для того, щоб над вами знущатися, вам відмовляти з законних ваших підстав. Розумієте? Так, ну, що, це знущання і над вами, як над громадянином України, як над людиною. Такого не може, ну, не можна так просто вже залишати. Бо ви розумієте, якщо б прийшла там ваша мама звернулася, да, якщо б у вас не було чи інший громадянин України, ви можете собі уявити, що б це було. Це б також було б, не було б ніякого кримінального провадження, а так би все би сказали, ви йдіть адвокатам платіть гроші, там в етат, вони вам щось там допоможуть, тому що вони там, ну, то вже інша справа. Ну, так коротенько, можна так сказати, так доступно, що в етат є порушення, відповідно, вони побачать їх, вони всі зафіксовані, ваш стрес ви отримали. Я думаю, що ви зрозумієте, от що, як це ви ночі цю будете проводити, да, як після цього, як над вами так знущалися ці там три поліцейських, так, там один без маски ходить, а то, оказується, начальник взагалі. Я побачив, думаю, ну я взагалі не розумію. От там є закон. Коли їм треба, закон є, а коли їм не треба, закону немає. Тобто ми можемо гратися, як ми хочемо, розумієте? Це ж не вас, ви ж не друг начальника поліції, розумієте? Ну, на вас закон інше розпространяється. Так. Що, я можу підбити підсумки з ваших слів і сказане вами, що сьогодні ми вкотре переконалися, що поліція не з народом, ну, сколівське відділення, я говорю за нього, що поліція сьогодні знущається з людей, поліція сьогодні робить так, як їм вигідно, поліція сьогодні таких правозахисників, активістів, журналістів, як я, вони просто ігнорують, а ще й навпаки стараються десь втопити, закрити рот і не давати можливості взагалі висвітлювати і показувати, що відбувається. Ну і останнє, я зрозумів з ваших слів, що у нас є від сьогодні, тобто після тих подій, дуже багато такого, що ми зараз на них будемо подавати. Тобто є плюси, значить вони порушили, будемо подавати, будемо звертатися, інформаційні записи. З'ясовувати треба. Просто з'ясуємо, чи так дійсно має закон, є в Україні, чи дійсно його немає. Якщо, ну, є, то побачимо результат, певні результати. Ну, це відносно нас також. Не тільки відносно, і відносно нас також. Якщо щось витат, нам же, ну, якщо нас, вони кажуть, що там ви циркач, що ви звернулися з певними заявами, там, що вам погано там маску це носити, розумієте, ну, вона, ну, на непідсознательному рівні, я бачу, що ви не можете, у вас немає такого, щоб ви контролювали, розумієте, їм все одно, розумієте, ну, давайте, да, давайте будемо бачити ці письмові звернення ваші, да, будемо бачити їхні відповіді, так, да, ну, тобто, от так от. Добре, ну, значить, боротьба продовжується, все, що не стається, все на краще. Так, так що дякую всім громадянам вільним, дякую нашим воїнам АТО за те, що нам дають можливість спілкуватися зараз, в цей вечір. Ви, будь ласка, заспокійтесь, будь ласка, там прийміть, може, якісь ліки, там, ну, я там валер'ян, щось в этот, треба рухатись далі. Ну, що зробиш? Знущання в такому ракурсі по всій країні. Так що, ну, ви не одні, на жаль. Ну, будемо трошечки там пробувати це зменшувати.
Так що Все, отак дякую от. за підтримку, дякую за розуміння, дякую за те, що ви трошки роз'яснили, дякую за те, що ви підняли мені настрій, дякую за те, що ви людям показали, що це все наше життя сьогодення, і з тим треба жити, боротися, продовжувати і не падати духу. Правильно? Так, так, амінь, як кажуть. Слава Богу, слава Україні, героям слава. Так що це... З нами Бог і з нами правда, як я все кажу. Амінь, амінь. Так що ви тримайте, заспокойтеся, будь ласка, будемо звертатися, маємо надію на зміну чи на звільнення цих поліцейських. Все, дякую, вот. дякую, до так. Зустрічі, до зустрічі, всіх благ. Всім вітання, та па. Дякую, всіх благ, щасливо, добраніч.